В апеляційному суді області розпочали розгляд справи депутата міськради Олександра Скочеляса. Обранець оскаржує рішення суду першої інстанції щодо притягнення його до адміністративної відповідальності, а саме сплатити штраф у розмірі 850 гривень. Апеляційну скаргу зачитує суддя Інна Вітюк. Зазначаю, що судом першої інстанції не надано належної оцінки поважності причин подання декларації саме 02 травня 2017 року у зв'язку з технічним збоєм офіційного веб-сайту Національного агентства з питань запобігання корупції, ігнорування судом клопотань про виклик свідків, витребування доказів, однобічне та поверхневе дослідження матеріалів справи. У судовому засіданні депутат міськради Олександр Скочеляс розповів, що збиранням відомостей про його майно та доходи займалася знайома юристка. Вона ж і допомагала депутату отримати електронного ключа до входу в систему. І це все було зібрано ще до 1 квітня, до старої дати, коли можна було подавати. Але тоді такий бум, вирішив не спішити з поданням, а подавати вже в кінці, щоб подивитися, хтось там є знайомі. Хтось підкаже, як правильно все ж таки подавати. І ще одні певні дані вирішили перевірити. Пропало на 28 квітня, це п'ятниця. Та тоді не склалося, каже депутат. До роботи взялися у суботу, 29 квітня. Та війти в систему не вдалося через технічну помилку. Ситуація повторилася й наступного дня. Тому в протермінуванні подання щорічної декларації обранець своєї вини не бачить. На підтвердження своїх дій Олександр Скочеляс надав суду фото з монітора комп'ютера, за яким працював. А також звернувся до Національного агентства з питань запобігання корупції, аби там підтвердили його намагання війти в систему, розповідає адвокат депутата Оксана Сторощук. Я отримала відповідь від НАЗК, в якій вказано, що дійсно дії неаутентифікованих користувачів не зберігаються і не логуються в системі. А ми саме на це і посилаємося, що пан Скочеляс намагався війти до системи. В нього не було умислу не подати декларацію, він хотів її подати, однак його система просто викидала. Із офіційним запитом звернулися до НАЗК і правоохоронці, повідомив начальник відділу прокуратури області Віталій Шістка. Згідно тих самих даних НАЗК про послідовність дії користувача, встановлено, що 8, 10, 11, 12, 14 квітня вільно апелянт вчиняв там певні дії, заповнював певні розділи і переглядав їх. Та додає, Олександр Скочеляс мав і час, і можливість подати щорічні відомості про своє майно та доходи до 1 травня. Натомість депутат зробив це 2 числа. Віталій Шістка просить суд залишити апеляцію без задоволення. Після дослідження матеріалів адміністративного провадження суд оголосив у справі перерву до 15 січня 2018 року.